Привіт, мене звати Анна і ви на каналі Книжкова Дилерка. Сьогодні у нас буде святкове відео і дуже швидке, тому що в мене з'явилося світло, я танцювала ритуальні танці з цього приводу, а ще ось цей шалений светрик, який я вдягаю майже щороку на зйомки BookTube-сюрпризу. А власне, чому в мене один светрик святковий? Може, тому що я всі гроші витрачаю на книжки, але це не точно. А якщо ви бачите десь тут кота, це добре, означає, що вона не скидає камеру, яка стоїть попереду мене і, в принципі, там, де зараз сидите ви і це дивитеся. Отож, розпочинаємо, розкажу, від кого він до мене приїхав. Ось цей пакуночок я отримала від Діани. І в неї є... Пакуночок шарудить, я цього не помітила. В неї є класний канал про книги. Ну, зрозуміло, так? BookTube-сюрприз, все таке. І називається він «Під скляним ковпаком». До речі, нещодавно я давала Діані читати свою книгу. По-моєму, «Обери мене» вона називається, про модель плюс сайз. Книга вийшла у ВСЛ, і це була перша книга, яку я прочитала під час повномасштабного вторгнення. Я тоді кілька днів перебувала за містом, тому що ми всі були розфокусовані і не знали, де нам подітися. Ось, і я побачила в спільноті, що Діана питає, варто чи не варто її купувати, і запропонувала їй почитати. Так, до речі, ми обмінюємося книгами, і це дуже класна можливість економити. Моє зовнішнє світло, як ви зрозуміли, постраждало від кота, тому я зараз повернуся. Отже, поки ця тонка душевна організація ще є, я таки приступаю до розпакування і трішечки не буду вас сильно мучити ось цими страшними звуками, які ви, очевидно, можете чути. Коробочку, чесно, не відкривала, ось тільки розрізала, і зараз першими вам покажу, що там, сподіваюсь, нічого не випаде. Отож, ха, я бачу апельсинки. Я чую запах апельсинок. За кадром чоловік жартує, що чути запах апельсинок – дуже класна історія на фоні вже колишнього ковіду, ну, тобто він нікуди не дівся, нам треба берегтися, але так. Приколи про запахи мандаринки і Новий рік залишаться з нами надовго. Отож, це апельсинові чипси. Я, до речі, просила, якщо що, класти корисні солодощі. Я стійко намагаюся вже багато років вживати корисніші солодощі, тому це ось прекрасна нагода все ж таки їсти щось таке. Так, ух ти, тут все дуже класно запаковано, зараз вам покажу далі, дивіться, я навіть не знатиму, що там. Усе дуже красиво, до речі, я свій BookTube-сюрприз пакувала в темряві, тому що нагадую, що трошки зі світлом ми не зустрічалися, в час, коли воно було вдома, я була на роботі, і в час, коли я була вдома, воно, очевидно, теж було на роботі в інших людей, тому все чесно. Отже, для різдвяного настрою, ось такий пакуночок. Можливо, я навчуся робити так, як гарні блогери, знаєте, фокус. Дивіться на цей пакуночок, це красиво. І розгортаємо. Та-да-дам-дам. Ой! Дивіться, яка гарна прикраса, вона двостороння на ялинку. До речі, в мене біла ялинка, хоча чоловік проти, щоб ми її ставили, тому що в нас не дуже давно з'явилася ось ця істота, яка позаду мене. Ось, і ми побоюємося, хоча в нас і невеличка ялинка, і всі іграшки з фетру, ручної роботи, але ми все ж таки думаємо, що нам доведеться її наряжати щодня наново. Хоча мені здається, що це класна тема, тому що в нас щодня буде свято. Наступний красивий пакуночок. Тут теж буде щось написано. Для теплих вечорів. Так, теплі вечори в нас можуть бути, коли в нас є світло і опалення. І я підозрюю, що, можливо, це буде якийсь чайочок чи щось таке. І я щось не дуже можу відкрити. До речі, поки я це все розпаковую, в інфобоксі є інформація про мою дарувальницю. Я вгадала, кава на двох, фільтр кава і чай до коляди. Так ось, ви можете підписатися на мою дарувальницю і обов'язково піти і подивитися її відео, тому що вони класні. В нас не на все співпадають смаки, ми читаємо різну літературу, але це дуже класно. Чому я взагалі люблю BookTube? Тому що можна дізнатися про інші книги, ніж ті, які я читаю, так, розширити свої знання і відповідно кругозір, і взагалі дуже багато всього класного почерпнути, і не обов'язково це читати. І знову ж таки, або купити, або не купити книгу, на яку ти давно дивився, чи попрохати, щоб тобі її дали почитати. Так, для книжкової дилерки. І тут це такий пакетик. А,
Я таке теж відправляла. Я думаю, що жодне розпакування не обійдеться без, дивіться, які милі-милі наклеєчки. В принципі, я сподіваюся, що мені вдасться зробити до зйомку. Я вам це все покажу. Але, знаєте, світло – це такий ненадійний механізм зараз. Ой, сумна вівця. Я дуже обожнюю сумну вівцю. Власне, боже, як роблять ті блогери, щоб воно вам все гарно фокусувалося. Тому що це такий невеличкий крафтовий бренд, родом з Тернополя. І вони видають, крім закладинок, ще дуже класні блокноти. В них є, по-моєму, розмальовка про українські книги, тобто про українські картини. Там можна почитати про картину і потім її розмалювати, такі собі артбук. І в них дуже багато листівок. Я дуже тішуся, коли в нас є такі класні штуки, коли в нас розвиваються, власне, видавці. І тут є листівочка від Діани під скляним ковпаком. До речі, поки розпаковую щось тяжке, і я підозрюю, що це буде свічка. Так ось, мені страшенно подобалося ім'я Діана. Я взагалі дуже хотіла, щоб мене так колись називали. І в юні часи, коли я щось писала і думала, що прикольно щось писати, там, знаєте, всі ми любили якісь твори і тому подібного, то я всіх своїх героїнь, яких складала потім, правда, в шуфлядку і все таке, називала Діанами. Бо мені лінь було щось вигадувати, оскільки я ніде нічого не публікувала, нікому не розказувала, то, відповідно, я скрізь давала саме це ім'я, і навіть в мене колись були ботівські сторінки, і теж мали або Дана, або Діана ім'я. Це було дуже давно, за часів ВКонтакті. Я була права, це свічка, дуже-дуже красива свічка, Beton Home. Я не знаю цей бренд, обов'язково загуглю, але теж підозрюю, що це щось українське і таке невеличке. І тут гніт. В мене ще не було свічок з гнітом, до речі. Так що все може бути вперше. І тут теж... Так, чоловік виправляє, що з гнотом, а не з гнітом. Ну, ви зрозуміли, я дуже давно з вами не говорила, тому я як можу, так і розпаковую. Знаєте, ситуація така невпевна, нема коли ото правильно вимовляти. Хоча ні, знаєте, напевне, завжди треба говорити правильно, все ж таки це наша мова, і вона має бути гарною, попри все, тому що ми в тому числі і за неї зараз боремося, і право нею говорити ми відстоюємо. І тут було слово «мурк», бо я з вами говорю паралельно розпаковуючи. До речі, дуже класні зав'язочки, я ще таких не бачила, хоча в мене теж багато різного паркування, і я щось дуже підозрюю, що це «мурк». Може бути не мені. Щось є в мене така думка. Ніка, ти там як себе почуваєш? Чудово, я бачу. Та? Ну, дякую тобі, що ти лежиш. У мене все контурне світло не так, як мало бути. Але то вже таке. Так. Ну, бо мурк, в мене є два варіанти. Або це кіт, або це для кота. І та, це для маленької киці. Це якісь смиколики, до речі, дивіться. Тут навіть обгортка схожа до нашої. І це якесь... Слухайте, а котячу ковбасу точно не можна їсти? Бо вона дуже прикольно виглядає. Ніка? Тобі щось є? Диви. Дам тобі після того, як дознімаю. Так, в мене тут вже просто хаос. І ой-ой-ой, тут було все дуже красиво. Тут були квіточки. Тут, напевно, буде книжечка, дивіться. Ось тут були... Знаєте, нормальні люди роблять до зйомки, я настільки переживаю, що в мене не буде світла, що до зйомки я наперед не зніму. Тому, очевидно, зараз подивлюсь, що тут. Тут іноземною мовою є підказка до книжки, але відверто, я не дуже пам'ятаю, що я писала в віш-листі. Я взагалі нарешті сформувала віш-лист, бо там в мене скоро день народження, і вирішила, найбуде. Дякую тобі, Діано. Тут є такі зірочки. Коротше, коли я висилаю якісь пакуночки Ані Лисенко-Гурській, то я ось таку от всю штуку теж кидаю їй. Вона про це забуває, розкриває його в ліжку, а потім це все в неї надовго з нею живе. І вона дуже-дуже біситься з цього приводу. Так от тепер, ага, я підозрювала, що це може бути книжка Анети Антоненко, тому що видавництва Анети Антоненко, тому що там була дуже не наша мова. Ось, і я була права.
Це по тих, хто вижив, стрілятимемо ще. Я його давно хотіла. Взагалі мені дуже подобається. Вона видає, можна сказати, скоріше це висока полиця. І там написано, значить, італійською. Тому що події в цій книзі відбуваються в Італії. І, наскільки я пам'ятаю, це буде роман про маленьке село в Італії, про юного хлопця, який любить книжки, який готується піти в доросле життя, вступити до вузу, і про цю трагедію сусідства, загалом про те, як жити в цих маленьких містах. Мені здається, воно може перегукуватися доволі таки з українськими реаліями. Ну і звісно, що, як вже казала, дуже люблю це видавництво. В них книги доволі своєрідні, як на мене, тому що ти читаєш, ти ніколи не знаєш, до чого бути готовим, ти ніколи не знаєш, чим це завершиться і взагалі, як буде побудований роман. Була акція колись на це видавництво, і там були книги, електронки, по-моєму, там по 1 гривні. Я їх тоді багато купила, і на читалці в мене саме з нього багато всього є. І зараз я теж продовжую читати, коли вимикають світло, там є підсвітка і саме з нього. Тому дуже тішуся, що ця книга буде в мене. Покажу вам її детальніше, сподіваюсь, і розкажу у огляді. І в мене щось тут вже багато хвилин, і ще багато всього є. Равлик Боб! Ні, кіт, це не тобі. Равлик Боб – це мені смаколики. Так, щось виглядає як цукерочка. Я уявлення не маю, що це може бути. Я зроблю ось так. Маю ще щось порвати. Все так гарно запаковано, то хоч щось я маю порвати. До речі, я нарешті зрозуміла, на що... я би не вгадала, на що мені схожі ці гарні упакування. Так, зараз я вам покажу. Дивіться, яка милота. Це мишка. Це мишка для кішки. Поки що вона ніяк не реагує, але повірте, кішка точно відреагує на мишку. І, здається, я дарма її показала. В нас просто є кілька іграшок. Насправді, я зрозуміла, що для кота найкраща іграшка – це ту, яка вона сама собі добула, сама собі доп'яла. Тобто вона йшла, побачила цукерку на столі, вирішила її стягнути і ганяє по всій хаті. Але іграшками вона грається. Дуже часто вона їх десь тикникає в нашій квартирі, що ми їх не можемо знайти навіть під час прибирання. А потім вона сама їх знаходить і грається наново. Це дуже класна тема, тому що десь на її цінички є багато де. І, здається, тут можуть бути ще 2 книги. Так, ось тут. Це Україна. Пам'ятаєте, я вам казала про мишку? Ось тут є хвіст, кішка добуває мишку. Так, і. Це Україна. У мене є багато варіантів. Насправді, я ще писала багато книг з Меридіан Черновіць, видавництва 21, і в них на Чорну п'ятницю теж була акція. Я тоді кинула в чат і написала, що мій дарувальнику можеш зекономити і придбати звідси книги. Бо там були гарні пропозиції. Зараз я заберу принаймні ножиці, бо ножиці лежать біля мишки. Та, і в мене тут, коротше, як ви зрозуміли, дуже класна атмосфера. Кішка жує мишку і затрохи добереться до своїх смаколиків. До речі, в неї є тема. Кішку звати Ніка. Ви знаєте, що це давньоримська богиня перемоги. Богиня війни і перемоги. Я її так і брала. Я її шукала, що от вона мені сподобається по характеру. І коли я її побачила, зрозуміла, що так, це воно. І знаєте, коли ви обираєте собі і називаєте кота, то будьте готові до всього. Тому що кішка не бачить перешкод на своєму шляху. Якщо вона чогось хоче, вона цього досягає. Так от, всі пачки з кормом вона розгризає. Так. Ага, «Загублений острів», книга репортажів з окупованого Криму, Наталія Гомонюк. Книга вийшла давно у ВСЛі, і я уявлення не маю, чому я її не придбала, тому що я хотіла її читати, я читала кілька розділів. По-перше, я люблю українську репортажистику, а це якісна репортажистика. По-друге, вона, як ніколи, актуальна навіть зараз. Я дуже сподіваюся, що там вже наступний BookTube-сюрприз, я, якщо не розпаковуватиму в Криму, то принаймні знатиму, що я можу сісти на потяг і туди поїхати. І наші Збройні Сили усе для цього роблять. І ось тут навіть є світлини.
Авторка їздила в Крим і спілкувалася з людьми там. Тому дуже-дуже дякую тобі за цю книгу. Я насправді вже багато разів на неї дивилася, але оминала. І, по-моєму, я навіть в вішлисті дописувала, що давно хочу і не розумію, чому досі не придбала. Підказка. Ким я тільки не був і приводом для розбірок на літературних сайтах, / і схожим на Гоголя, і позашлюбним сином Андруховича, але одного разу життя справді звело мене на манівці, і мені довелося 2,5 години пробути Любком Дерешем. Я майже впевнена, що це Андрій Любка. Його нова книга, яка вийшла якраз у Meridian Чернівець, принаймні, судячи з цієї цитати, і насправді я вгадала вже після позашлюбного сина Андруховича. Ось Андрія дуже часто в юності називали, що це молодий Андрухович. І так я вгадала, це Андрій Любка, що зі мною не так. Це нова книга. Вона вийшла у 2022 році, і тут велетенський шрифт. Боже, дякую, видавці, за те, що ви даєте книги для людей з неідеальним зором. Це просто знахідка. Це мала проза, невеличкі історії. До речі, тут теж є лясе. Я завжди гублю лясе в книгах, де воно загортається, тобто новесеньке, знаєте, і я обожнюю це. Хоч я люблю закладинки, але я зазвичай їх десь діваю і гублю. На цьому розпакування все. До речі, дивіться, які милі штуки. І були оці навігації з книгами. Я дуже-дуже дякую Діані за цей прекрасний сюрприз. Кішка долучається до дякування. Подякую людям. Диви. Ну, як ви зрозуміли, в нас з нею з Мелотічком таке собі. Вона насправді дуже класна, коли спить. Я просто обожнюю це створіння. Воно лежить, муркає і спить. І таке, знаєте, мі-мі-мі, юру-ру, таке гарне-гарне. Ось, але спасибі. До речі, організовувала цьогоріч буктюб-сюрприз Аня Лисенко-Гурська. Теж дякую тобі за те, що взялася за цю нелегку справу. І на цьому в мене все. Спасибі за класні емоції. Спасибі Обленерго і ЗСУ за це світло, яке дало мені можливість зняти відео. Та до наступних зустрічей. Бувайте!